Микола Азаров сьогодні на засіданні уряду підбив підсумки життя країни. За його підрахунками, показники зростання ВВП виявилися вищими за прогнозовані, а інфляції не перевищили однозначної цифри. Також голова уряду повідомив, що до 15 січня міністерства та відомства повинні винести на розгляд Кабміну 180 нормативно-правових актів, що набудуть чинності разом із податковим кодексом. Поки що їх затверджено лише 20. Для створення нормативної бази кодексу ми широко залучатиме не тільки працівників органів державної влади, а й представників підприємницьких кіл, які увійдуть до складу відповідної робочої групи. Ми повинні все зробити, щоб нормативні документи не спотворили сутності кодексу. Експерти кажуть, із 1 січня в роботі бухгалтерів не з'явиться нічого надзвичайного, окрім вивчення фіскальної конституції. А в уряду вистачить часу для того, щоб розробити нові декларації та інші нормативно-правові акти. Основна частина, що змінює податковий облік, це розділ 3 про податок на прибуток. Він набуває чинності з 1 квітня 2011-го. Тому в лютому місяці, коли бухгалтери будуть подавати декларацію за січень 2011 року, я думаю, що це буде ще стара форма. А стосовно податку на прибуток, звичайно, це однозначно буде нова форма, і для того, щоб її розробити, ще є час. Також із 1 січня бухгалтерів штрафуватимуть на символічну 1 гривню, аби швидше привчити їх жити по-новому. Але в другому півріччі стягнення зростуть суттєво, тому вивчати кодекс потрібно вже зараз.